Гриша. Там залечь от ночной танцуешь ты и я с тобой. Тебе так хочется любить меня, ты хочешь соблазнить, ведь для тебя запретов нет. И в общем даже не секрет, что ты моложе всех подруг, меня осудят все вокруг. В этом залечь от ночной танцуешь ты и я с тобой. Тебе так хочется любить меня, ты хочешь соблазнить, ведь для тебя запретов нет. И в общем даже не секрет, что ты моложе всех подруг, меня осудят все вокруг. В этом залечь. Я экзибит, прокачиваю велосипед. Что? Що сталося з твоїм велосипедом? Не повіриш, я їхав 150 км в час, відірвало кардани, намотало нас в весочку. Це було пиздесно. Був крутий поворот, я врізався в дерево. Це ну ладно, друже. Давай, я прокачаю твій велосипед. Нормально. Не хвилюйся. Звиняйте, друзі, але механіки вчора понапивались. І тому сьогодні нас буду на вдома сидять, але мені треба ж прокачати велосипед, але що я йому можу зробити? Видно, наш їздок великий Шумахер, адже йому на задню мост намотало кардан. Видно, він дуже сильний їздок, а переднє колесо вирвало. Полуось зовсім порвана, турбонаддув, прямоток теж пошкоджено. Їй треба цьому велосипеді серйозну прокачку. Я думаю, що можна прокачати цю тачку. Я втулю в неї бортовий комп'ютер Samsung LG350 з прямим приводом на полуось. Також поставлю турбонаддув дуга 52, 73 ампера. Можна поставити, значить, покришки Yokohama-Gazonama і Yokohama-Gazonama в квадраті. Також втулю йому сабвуфер 3322. Музичний програвач, нажимання на вклапання. І поставлю гідроусилитель звука Акорд. Дуже модна зараз штука. У справі прокачки велосипедів я не дуже опитний, тому я не зможу так гарно прокачати. Але я все-таки приступаю до тюнінгу велосипеду. З великим трудом я зробив тюнінг цього велосипіда і зробив його справжньою лялею. Я поставив бортовий комп'ютер, MP3-плеєр, програвач з сейфом і другими функціями пілотажних функцій. А також я поставив гідролокатор і усилитель, який працює від спутника. На ньому навіть видно цифри. Поставив гідроусилитель мощності, яка придала 3 лошадиних сили і 4 вепрячих, а також одну курячу силу. Поставив, підсоєдинив колонки, сам буфер, так і на 150 Вт, що коли він буде їхати, його срака буде підлітатиме до неба. Я думаю, що я зробив гідну прокачку цього велосипеда. До побачення, друзі. Ця колонка має таку мощність, що можна Акорд.